Росія чинить проти України ще й екологічні злочини. Підірвані нафтобази, спалені ліси, забруднені річки – це злочин проти майбутнього України, але так само і проти майбутнього світу, тому що забруднене повітря після підірваної нафтобази, воно не знає кордонів і спокійно переміщується як на територію Білорусі, Росії, так і на територію, наприклад, Європейського Союзу. Аби фіксувати оці всі злочини, які росіяни коять саме в екологічній площині, Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів взялося за їх фіксацію, аби потім звернутися до Міжнародного суду ООН і так само притягти Росію до відповідальності ще й за таку групу злочинів. Зараз у нас приєднається міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець, аби поговорити докладніше про це. Руслане, доброї ночі вам. Доброї ночі. Давайте почнемо з такого базового, знову ж таки, питання. Як можна порахувати екологічні збитки? Це ж не, ну, нафтобаза підірвана – це одне, вона скількись коштує, а от саме екологічні збитки? Дуже слушне запитання. Хочу відзначити, що з перших днів війни ми документуємо всю інформацію про знищення довкілля України та розробляємо відповідні механізми обрахунки такої шкоди. Вони ляжуть в основу матеріалів для звернення до міжнародних судів та доповнять загальний кошик тих збитків, які Україна потім представить у вигляді репарацій після перемоги наших Збройних сил. Ми прагнемо притягти окупанта до відповідальності, щоб він заплатив за ту шкоду, яку він наносить кожному метру нашої землі і кожному дереву, яке росло на Україні. Окрім того, уряд України проводить постійні міжнародні консультації та вивчає всі варіанти притягнення до відповідальності країни-агресора. Ми плануємо застосовувати усі існуючі механізми. Хочу сказати, що у світі не так багато прикладів, коли дійсно вдавалося відшкодувати збитки, завдані навколишньому середовищу внаслідок війни. Проте ми маємо амбітну мету і прагнемо зробити все для того, щоб в повному обсязі цю шкоду відшкодувати. А що випадків це немає, чи хоча б один був? Були намагання, але ті кошти, які де-факто були відшкодовані, вони були там в сотні, в тисячі разів менше, ніж початково заявлялося. Для того, щоб збитки порахувати правильно, ми розробляємо відповідні методики. І хочу сказати, що 29 квітня рішенням уряду було розширено напрямки, за якими буде відзначатися шкода та збитки, завдані довкіллю внаслідок агресії. До такого переліку додалися збитки водним ресурсам, атмосферному повітрю і земельним ресурсам. Тому робимо все. Ще можу сказати, що на сьогоднішній день приблизна, поки що приблизна цифра завданих збитків навколишньому середовищу України нами оцінюється понад 1 мільярд гривень. Але це обрахунок тільки частини із 1200 зафіксованих випадків. І ця сума, вона щодня буде збільшуватися, тому що Державна екологічна інспекція, штаб при Державній екологічній інспекції працює щодня в режимі 24/7. Але все ж таки поясніть мені, як саме цей механізм працює. Ну, згоріло 15 гектарів лісу, приміром, у Чернігівській області. Скільки це в грошах, якщо ми говоримо про екологію, не скільки коштувала б ця деревина, якщо це лісгоспи її б спилили і продали? А от саме в екологічному плані, як це порахувати, скільки це грошей? Не можна казати там виключно про гектари, тому що збитки, вони залежать і від виду дерев, і від їх віку, і від їх щільності. Тобто тільки про гектари казати не дуже правильно. Я вам наведу приклад на нафтобазі. Да, от, наприклад, згоряння 100 тонн дизельного палива, крім того, що це фінансові збитки з точки зору там втрачених ресурсів, втрачених матеріальних цінностей, це ще понад 3,6 мільйони гривень збитків у вигляді викидів, неконтрольованих викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря.
А як взагалі змінилася якість повітря від 24 лютого? Якщо ви, тому що я знаю, у нас не було якоїсь хорошої системи моніторингу якості повітря в Україні, але тим не менше, можливо, є якісь оцінки? В перший тиждень налагодили відповідну роботу і збирали абсолютно всі дані в режимі онлайн з усіх наявних постів спостереження за якістю атмосферного повітря. Нам дуже допомогли наші друзі з організації Save Дніпро, вони акумулювали всі ці дані, і ми сьогодні розуміємо все, що відбувалося кожен день зі станом атмосферного повітря. Якщо казати про глобальні, ну, якісь зміни там фонових концентрацій, то наразі ми не фіксуємо якихось погіршень, тому що великі підприємства-забруднювачі, які безпосередньо знаходяться сьогодні на сході України, там, де ведуться бойові дії, вони зупинили свою роботу. Зараз хочу відзначити, що підприємства починають знову працювати. Маємо надію, що економіка буде відновлюватися і вони знов запрацюють. Проте певну кількість часу вони не працювали і не було тих викидів, які, ну, фактично планувалися. Тому казати про зміну атмосферного повітря ми зараз не маємо таких підстав. Але там, де відбувалися пожежі, там, де відбувалися вибухи, влучання снарядів, там проходила техніка і так далі, точково на невеликий проміжок часу дійсно відбувалися локальні неконтрольовані викиди забруднюючих речовин. Проте вони мали локальний характер, коротку терміновість, і на сьогоднішній день, якщо нових якихось надзвичайних ситуацій не виникає, ми не можемо говорити про те, що щось відбувається. Але коли були бої біля Києва, наприклад, то тут стояв такий темний туман і прям відчувався запах гару в повітрі. Я думаю, що в той момент якість повітря погіршилася, але якщо я вас правильно розумію, це сильно на здоров'я людей не вплинуло, правильно? Воно безпосередньо впливало на тих людей, які знаходилися у зоні впливу таких викидів. Але ще раз підкреслюю, що розсіювання, вітра і все останнє, вони ці концентрації швидко знижували. І ці концентрації, ну, на сьогоднішній день, якщо, наприклад, звільнена територія, бойові дії не ведуться, то якоїсь загрози з точки зору впливу негативних якихось наслідків в довкіллі, такої загрози немає. Але я хочу зробити маленький спойлер і скажу, що десь за тиждень міністерство вже презентує новий програмний продукт. У нас до початку війни працювала екосистема, це портал адміністративних послуг, там, де можна було отримати онлайн-послуги з інтеграцією в Дію. Але екозагроза, вона одягне камуфляж, екосистема вже одягне камуфляж, вона буде називатися екозагроза, і там в режимі онлайн буде доступно і якість атмосферного повітря, і радіаційний фон, і дашборд всіх збитків, які наносять сьогодні рашисти нашій території і нашій екосистемі. І у тому числі завдяки такому додатку можна буде зафіксувати екозлочин, військовий злочин за зручним алгоритмом, сфотографувати, відправити це в обробку. І навіть якщо це не буде стосуватися довкілля, то інформація буде передана відповідно в тим міністерствам або тим організаціям, яких це буде стосуватись, наприклад, там Державну службу з надзвичайних ситуацій, якщо ми кажемо про фіксацію якоїсь пожежі. Так, з повітрям зрозуміло, з додатком зрозуміло. Яка у нас ситуація зараз із доступом до питної води? Наразі доступ до питної води, є певні труднощі в тих містах, на тих територіях, там, де безпосередньо ведуться бойові дії, або там, де окупанти руйнують відповідну інфраструктуру. Знаємо, що не дуже проста ситуація в місті Миколаїв.
Там було пошкоджено водовід, але на сьогоднішній день голови військових адміністрацій щодня, щоночі 24/7 працюють і впевнений в тому, що в максимально короткі терміни ліквідовують такі дефіцити, тому що все-таки безпека людей, в тому числі безпека з точки зору забезпечення водою, це один з пріоритетів уряду. Чи є у вас оцінки, скільки людей зараз мають проблеми з доступом до питної води в Україні? Впевнений в тому, що більш якісно про ці цифри вам може сказати кожен голова військової адміністрації. Я можу тільки сказати одне, що одне з рішень уряду України, яке було десь близько тижня тому, це було виділення фінансування з резервного фонду державного бюджету задля забезпечення питного водопостачання населення тих територій, які є там маловодними або мають відповідні складнощі з питною водою. Скільки, за вашими оцінками, часу знадобиться, аби ліси, ґрунти, водні ресурси України відновилися після війни? От якщо станом на зараз, зрозуміло, що війна ще не закінчилася, ми не знаємо, скільки ще збитків наша природа і довкілля понесе, але от станом на зараз. Дуже важко дати таку єдину якусь цифру або єдиний якийсь період, тому що є локальні речі, які можна або відбудувати, або відновити, або очистити, наприклад, від забруднення там локальні території земель. Але є такі речі, які для того, щоб відновити, треба буде десятки років. Наприклад, ви казали там про 1000 гектарів лісу. Якщо щоб цей ліс виріс, потребувалось там 40, 50, 70 років, то, на жаль, нам знов-таки треба буде 40, 50, 70 років. Але ми обов'язково посадимо, і я думаю, що наші дерева повиростають знову, тому що нам ще тут жити і жити. Дякую вам дуже. Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України, був учасником марафону. Ну, а ми рухаємося далі.